Точно? Давайте быстренько покажемо. Та ні, та не ні. Їздочки хочу, питоньки хочу. Вона в нас така ніби року. А ну покажіть, бо я її не бачу. Хочу її побачити? Я хочу, давай. За нею придачки освітні клуби, бо воду і воду. Так? А ну кажи, як білю. Так, щоб не почула. Людка! А ну давайте всі разом. Людка, я тебе люблю! Почула хоч на трьох, можна? За що? За її улипку. Ладно. Ого, шо, не за її очі. Давай. За її характер. Ого. Та й казав. Так, хто там підказує? Ти казав за улипку, за будь-яку. Гроші, хто задумали? Гроші. За музику. Давайте музику. Давай. Дуже довго. Він розтерявся. Ой, давай там твоє більше довго. Хватит. Це нормально витягнути. Змінований Людкою був? Був. Я бачив. А тепер раз бачив, а ну пізнай його. Якими вона тебе цілувала? Оці, оці. Так, а ну не підказуй. Ти цілований був чи жені цілований був? Це сусідський. Довго думав, яка помада? Не вгадав, гроші вкладеш. Все. А де написано, що вгадав чи не вгадав? Так, а я знаю. Я бачила, як... Все, пішли, пішли, заплатили. Одного треба, щоб завжди листіло. Другому задзвеніло і третьому завжди сутіло. Є шампанське? Сколько піки є? Треба посмотреть. Є, в кармані 100%. Давай, тут там. 100%. Ось є, то пробуй. Один є. А що ще треба? Зашелестіло. Та що багато? Давайте ще. Що так мало? А там не ж мало. А в третьому що? Там можна бути. Задзюркотіло. Тобі сказали, що зашили. Ось все дві. Щоб ще здача з водички. Ну дзюркотіло, ви бачите, що всі. Людка, який тебе зріст? А вона не там. Вона далеко. А що тобі дає? Метр 68. Ні, метр 70. Є? А може 68? Так, давай. Метр 68. Метр 64. Пройшло, так? Скільки років будеш тьощі? О! 35. Давайте. 16 було. Гроші. Гроші. Неправда. Як неправда? А ну позвіть тещу, подивіться на неї. Вже ж було, було правильно. А по факту? А по факту їй завжди 16. Так. Це ви малі бокали взяли. Так. Де ви з Людкою познайомились? А то у вас є ще якісь місця, кроме Людки? А ми хочемо. В Альонушки. Йошко, правильно? Правильно. Перший поцілунок де був? Машин. Правду скаже, блін. За Альонушку. Вона мені сказала, вона знає. А чи вона й сама не помнить, вона спрашивала. Вона все помнить. Та це було давно, я там помню, не знаю. Гроші. Ну, та, дай. Гроші. Боже, Богу, скажи. Подержи. Давай. Ви обыскаєте, бо вже пляв. Чому подожде? Давайте ми вже опаздуємо, опаздуємо вже це треба. Там мастули накриті, йдем посидити. Що ти опадиш? Що такий поганий поцілуйчик? Оце ти спадний. О, купюри нормальні. Да нормальні. Ну все, ти не шукай свою невесту. Ти бач, а ти за 200 хотів турбуватись. Костя, вона тут. Ні, я бачу, як дійсно. А я вам кажу, що тут. Тут. Шукай, шукай. Ні. Фру, пішли через вас. Ні, Костя, це обман. Вона тут. Там вона тут. Вона звідси виходила. Ти певна? Я ж вікав, що тут. Діти даром не стоять. Та вже кажіть свої условия, та я пішов. Чи я можу бійти? Да, ми тут. Ні, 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 а що це? Що це? Це купюра.
яка? 5-2 Я не понял, покажи. В неї великої немає. Дай бідь. Не підходить. Чуйте, а ви при чому? Ви що робите? Дівчата, даю 100 доларів, якщо відійде. Давайте. Даю 100 доларів, якщо відійде. Будь ласка. Ти бери то, що дають, бо зайдемо так. Давайте, я кажу, 100 доларів. Уругвайський, але ж доларів.